першу чергу хотів би так само подякувати за запрошення. І дійсно повернувся через 35 років в свою рідну область. І з першого дня, в принципі, дуже багато чув так само різних наративів. Але давайте, якщо по результатам роботи, то я коротко не в кілометрах там відремонтованих доріг там, чи відбудови, чи будівництва якихось там спортивних майданчиків. Я просто скажу в реальних речах після 24 лютого. На громади Білокуракінська, Сватівська, Старобільська, Новопсковська, які були окуповані в перші два дні 24 лютого, люди виходили на майдан в своїх громадах з українськими прапорами. Мені здається, що це і є чіткий маркер, що те, що відбувалось, робилось правильно. Не на 100%, тому що можу сказати, що інформаційна війна була програна повністю, абсолютно. Давайте за Луганську область скажу, повністю програна. З першого дня, проїжджаючи там лінію розмежування по всім населеним пунктам, вмикаєш радіо, що ти чуєш? Радіо «Звізда», радіо «Победа», там «Красна армія», «Росія», все що завгодно, крім українського контенту. На телебачення в місцевих жителів, сільська місцевість особливо, на жаль, налаштовано все на Росію, НТВ, там перші там російські, ну от всі от російські канали. Вони звідти якраз черпали інформацію. Інформацію, звісно, що достатньо таку пропагандистську і одного напрямку проти України. Що стосується майбутнього, ну, раз ми вже про майбутнє говоримо, то можливо, поки я безробітно, я можу трохи відповідно говорити. Тому, ну давай так, я власну думку просто. Ну все ж таки. Скажу так, я би на 5 років повернув би військово-цивільну адміністрацію обов'язково, тому що з ким проводити там вибори зараз, особливо з тою частиною Луганщини, яка 14-го року окупована. Це катастрофа. А далі вже державні програми, асиміляція людей. І дивіться, раз перше коло, я вже закінчу, я скажу так. В 21-му році наші правоохоронці, за мою каденцію, дві знешкодили ДРГ, які складали з молодих хлопців 20-21 рік. Це жителі Луганської області, окупованої 14 року. Мінус 7 років, це 14-річні хлопці, яким 7 років промивали мізки, і вони через 7 років прийшли нас вбивати. Тобто це маркер, що ми за 5-7 років так само зможемо щось зробити для того, щоб в свідомості тих людей, які там залишились, все ж таки щось робити.